Ну, четко. Камера для тих, хто сидить просто. Це чиновничий. Бажаю здоров'я. Доповідайте обстановку оперативно. Зайняти голову та відправлено два повідомлення, які потрапили кримінал. Зрозуміло. Скільки у вас чергує зараз працівників поліції в черговій частині? В групі є одна група спецкового реагування, основна підчооперативна група і додаткова підчооперативна група. Дякую за допомогу. Займайтеся роботою. Это шикарно.